не Мойсей. Не Христос я, Франку не рівняюсь. Я не Буда, то вічний є ворог мені. Заратуштра про мене писав. І більше того я не ховаюсь. Ехнатотові мислі я ріку усі дні. О Шевченко, Силенко і блаженний Шаан. Ви притечі і опори мені. Що вказав, щоб здійснити Господь мій ран. Я ріку і пишу і несу в дні нові. Біль моя і душа Україна. Що побита, кровить і горить. Вірю я, що пройдеться руїна. Україна здійметься і буде творить. Українці, заблудші і браття. Не ходіть і не питайте в попа. Хай прокинеться духу багаття. Спопеливши все хибне дотла. Так, чекали мене персидські маги. Але як я явлюсь серед них? Бо покинули Києм вайранські князі набрані. Віковічну твердиню прапредків своїх. Мислі мої вирують і чують, як писав Магаврату пророк. Константина Святішого славлю і шаную я твори його. Хай над нами і далі глузують, я неспинно роблю новий крок. Кличу вас, не цурайтеся духу свого. Хто ми є, чи слов'яни, моголи? Чи трипілля заблудчі сини? Щоб не були ви босі і голі. Знання лати дарую на ваші уми. Не питайте попа і Європи. Не шукайте вивед в долині. Піп лиш дасть вам нові скорботи. А ті веди, що предками нашими були дані. Так навіщо вам чужде і хибне? Так навіщо блукати у тьмі? Внуки Божі не можуть бути бідні. Українці не мають страждати в ярмі. Ярма вам всі чужі і пророки. Ярма волі, і духу, і тіл. І безодною знайте спокуси і пороки. Всяке те, що сторонить від діл. Константин теж походив од Рюрика того. Кров'ю і духом він рідний мені. Що колись протистав всьому злу. Він космічної величі дав вказівні. І цькували його московити. Так гнобили й томили роки. Після того зібрав дум його квіти. Сина сонця привласнили тільки собі. В тіні величі його монументу. Московит п'є і курить і смердить. З світла гній неспроможен створить ракету. Щоб здійнятись і лишити блакить. Прошу я, покидайте лопати. І ріку, годі жито жувать. Побудуйте, як храм ті палати. Де дітей до нового навчать. Він писав, те, що Федоров марно. Не збагнув би за сотню віків. Він писав, і воно позахмарно. Щоб відкрити простори для мислі нові. Не Ісус є й не хреснім мученням. Душу я одаю за народ мій вовік. Я зовущий на шлях всеспасіння. Творячи сей космічний потік. Не нове є сказать, а старе нагадать. Як казали святі пророки до мене. Щоб знайшли ви в собі силу встать. І пізнати призначення духу і себе. Я ріку, прокидайтеся, браття. Воскресайте от пут всього зла. Я запалю духу жертовне багаття. Щоб із сопел ракетних сіяла вогненна стіна.